На каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня 26 жовтня. Вітаю вас! Спочатку говоритимемо про такі теми. Вже у кількох районах області, а точніше у школах, десятки дітей захворіли на гепатит А. Чи є привід для хвилювання? Складні погодні умови призвели до знеструмлення 11 сіл в кількох районах області. Рятувальники та енергетики ліквідовують наслідки. Важко і недосяжно людям з інвалідністю потрапити у державні установи. Доказом тому – місто Коростень. Негода, а точніше погіршення метеоумов та пориви вітру – це причина знеструмлення 11 сіл у районах області. У яких районах мешканці потерпіли найбільше та скільки часу піде в енергетиків на ліквідацію наслідків? Про це у телефонному включенні керівник Центральної диспетчерської служби Микола Романенко. Викликалось. За минулу добу, в зв'язку з погіршенням погодних умов, виникалось 9 ліній 10 кВт, 133 ТП, 31 населений пункт. На 6 годину ранку сьогоднішнього дня, 26.10, залишалося знеструмленими одна лінія 5 кВт, дві ділянки, 40 ТП, 11 населених пунктів. Це по Малинському району, Новоград-Волинському району та Андрушівському району. Після 6 години ранку почали надходити ще повідомлення про відключення. І загально вимикалось уже на 10 годину, десь вимкнулося ще додатково три лінії 10 кВт. Це Житомирський район, ну, загальні Житомирського району. На даний час це 14.54, на даний час споживачі, які були знеструмлені, заживлені. Значить, веде ця робота задіяно в 29 бригад, 75 чоловік, 28 машин і спецтехніки задіяно десь коло 30 машин. Про складні метеоумови говорять і рятувальники. З-поміж численних звернень до служби порятунку 101 надійшло повідомлення й про те, що в селищі Ружин в районі кооперативного ринку впало аварійне дерево. За вказаною адресою оперативно виїхали рятувальники відділення 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці події з'ясувалося, що аварійна верба з діаметром стовбура 80 см не витримала сильних поривів вітру та впала на газопровідну мережу, трубу до житлових будинків і прогнула її. Витоку газу не сталося. За допомогою бензопили рятувальники розпилили та прибрали дерево. У результаті події ніхто не постраждав. В області зафіксовано кілька спалахів вірусного гепатиту А. За інформацією обласного управління охорони здоров'я, хворих виявили у Коростишівському, Черняхівському та Ємільчинському районах. За словами завідуючої дитячим інфекційно-боксованим відділенням обласної дитячої клінічної лікарні Ольги Марченко, станом на 25 жовтня цього року на стаціонарному лікуванні дитячої обласної клінічної лікарні з діагнозом гострий вірусний гепатит А перебувають 8 дітей. Із них 5 з Черняхівського району, 1 дитина з села Березівка Житомирського району, 2 з Полинського району. Вікова категорія хворих – від 6 до 15 років. 21 та 24 жовтня виписано 7 дітей у задовільному стані. Всього у відділенні проліковано 15 дітей з діагнозом гострий вірусний гепатит А. Також Держпродспоживслужба Житомирської області повідомляє, що у Кмитівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті Коростишівського району було зареєстровано спалах вірусного гепатиту А. Захворіли учні майже усіх класів. 17 дітей знаходяться на стаціонарному лікуванні в інфекційних відділеннях Коростишівської, Новоград-Волинської, Овруцької центральних районних лікарень та Коростенській центральній міській лікарні з діагнозом вірусний гепатит А. Захворювання перебігає у легкому та середньому ступенях важкості. Задля локалізації та ліквідації спалаху тривають протиепідемічні заходи. У Коростишівському районі працюють наші репортери. Їх репортаж очікуємо у наступних випусках новин.
У Коростені обговорювали проблемні питання, які щодня виникають у людей з інвалідністю. І мова не про медичне забезпечення. Людям на візочках нереально потрапити у більшість закладів соціальної сфери чи держустанов. А ось наскільки ефективно органи влади реагують на такі звернення – про це далі у сюжеті Юрія Омельченка. Доступність людей з вадами здоров'я до соціально-побутових об'єктів – тема для нашої області та й держави була і залишається актуальною. Більше 10 років пішло на те, аби до окремих споруд добудували пандуси і встановили спеціальні кнопки сповіщення. Таке враження, що мова йде про космічні технології та, відповідно, надзвичайні затрати. Чиновники періодично збираються, говорять, звітують і обіцяють, розглядають певні питання і приймають відповідні рішення. Згадують про міжнародні хартії, укази та доручення президента, а віз, чи, вибачте, інвалідний візочок, і нині залишається проблемним засобом пересування по нашим містам та містечкам. Ми от про цю проблему говоримо, ну, мабуть, ну, більше, ніж 10 років. Скільки ще потрібно в Україні, в області провести роботи, щоб нарешті вже якось підводити підсумки? Ми розпочали вже так відкрито говорити про цю проблему, дійсно, з 2004 року, коли вийшов указ президента стосовно доступності, і коли у 2009 році, тільки у 2009 році Україною була ратифікована конвенція ООН. Але я вважаю, що за цей період уже певна робота зроблена в області. Вдаримо автопробігом по бездоріжжю та нехлюйству. Ця фраза Ільфата Петрова і сьогодні є актуальною. Нібито і намагаємося щось змінити, проте... От нема конкретики. Ви правильно сказали, певні рішення. У мене вже та статистика, яка говорить, що ці пандуси, кількість пандусів. Так слухайте, про відповідність ДБНам я взагалі мовчу. В нашій країні взагалі мало що відповідає державним будівельним нормам. Тут студіють навіть питання, чи я з тих 700 пандусів 10-ту частину зможу скористуватись. Знову таки підкреслюю, про відповідність мови взагалі не йдеться. Скористуватись цим пандусом, чи я там не вб'ю, чи людина будь-яка там не б'ється. Навіть до місця проведення засідання комітету доступності, а це Коростенська міська рада, інваліду-візочнику дістатися досить проблематично. Я не візочник, але на перший погляд я б сюди не заїхав би на візку, в міську раду. Лежить плитка, перший мороз і все. І немає навіть поручня. Поручні, правда. Поручні відсутні. Туалетна кімната відсутня. Три сходинки до громадської приймальні, де веде прийом міський голова. Хто будує і творить соціальну політику в місті і області? Хто? Хто несе, доносить інформацію, правда? Ті люди, які причетні до формування бюджетів, ті люди, які якісь дають розпорядження, впливають на щось. Тобто їх завжди на навчанні чомусь нема. То про що ми можемо говорити? Розуміння проблеми. Юрій Омельченко, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. У Романові під час земляних робіт стався сув ґрунту і землею засипало 30-річного чоловіка, який загинув на місці. В офіційній інформації місцевого відділу поліції йдеться, зокрема. Слідча оперативна група встановила, що 22 жовтня близько 14-ї години на узбіччі дороги біля житлового будинку під час копання траншеї для проведення каналізації до приватного будинку стався нещасний випадок. 30-річний житель Романова мав сім'ю, тимчасово не працював, від отриманих травм загинув на місці. На даний час проводиться перевірка щодо законних дій проведення робіт. Відомості по цьому факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Такими є деякі теми дня, а далі говоритимемо про такі події. Рятівні кришечки. У Житомирі діти, які навчаються у школі для слабозорих дітей, вже рік збирають пластикові кришечки, кошти з продажу яких йдуть на протези бійцям. Американці ділилися досвідом з українцями в освітній сфері. Понад 200 кілограм риби випустили в річку задля зариблення активісти і рибалки. За українську акцію зі збору пластикових кришечок підтримали слабозорі діти Житомира. Протягом року вони приносили до школи кришечки, щоб таким чином долучитися до благодійного проекту. Завдяки акції 10 бійцям антитерористичної операції зібрали кошти та допомогли у протезуванні. Нині кошти підуть для нашого земляка, бійця 30-ї механізованої бригади Олега Федорчука, котрий втратив ногу під Дебальцевим. Юлія Свінціцька детальніше.
Ці діти мають проблеми з зором, проте їх серця відкриті на потреби інших. Благодійна справа, яка для слабозорих дітей стала грою і водночас волонтерською місією, набрала неабияких обертів у стінах спеціалізованої школи. Школярі різних класів охоче долучилися до збору пластмасових кришечок. Розповідають, робити таку справу було нескладно і цікаво. Там якісь пляшечки від води, ну, кришечки від води, дуже багато від олії, наприклад. І це зібралося дуже багато, приносиш, віддаєш в бутилку, кладеш туди. Дітки приносять, хто скільки може, по 10, по 15, але ми їм пояснюємо, що з миру по нитці, всі ми одна українська родина, потрішки, і на сьогоднішній день, як ви бачили, ми маємо досить уже таку солідну кількість кришечок. Так звану дитячу благодійність охоче підтримують волонтери і розповідають, що зібрані кришечки підприємства приймають на переробку за спеціальною ціною. Виручені кошти перераховують на допомогу у протезуванні бійцям АТО. Вони важать пластикові кришечки і кошти за кожен кілограмчик, ці кошти поступають на рахунок благодійного фонду, до якого пишуть заяви хлопці, яким необхідне протезування, і вже ці кошти направляються на цей протез або ендопротезування, або титанові пластини, вже в залежності від того, яке поранення. Збір пластмасових кришечок ланцюгової реакції охопив всю Україну, тішиться організатор акції Тетяна Руденко. Вона розповідає, що нині країна збирає кошти для Олега Федорчука, житомирянина, бійця 30-ї механізованої бригади. Проте користь від проекту потрійна, зазначають активісти. Окрім благодійності, акція має екологічний та патріотичний аспект. Покрили всю Україну. Я не знаю такого села в Україні, яке б не позвонили і не спросили, чим можна допомогти. Сьогодні ми їхали к вам із Києва, мені позвонила девочка и сказала, попасное АТО, кому сдать крышки. Поэтому это где-то вот еще и щемит, знаете, сдает передовая полностью. Акція «Доброжменями» триває понад рік. За цей час спільними зусиллями зібрали 80 тонн пластмасових кришечок. І це не межа. Організатори планують продовжувати збір доти, доки буде така потреба. Юлія Свінціцька, Ігор Грач, новини Житомирщини. Опалювальний сезон вже стартував, а з ним активізувалося і питання оплати комунальних послуг. Людей в управлінні соцзахисту значно побільшало, кожен поспішає оформити субсидію. Фахівці Департаменту праці та соціального захисту радять оформлювати допомогу якомога раніше, щоб зменшити фінансове навантаження на родинний бюджет. Як цього року організували роботу в одному з управлінь соцзахисту обласного центру та що хвилює громадян далі, розповість Ольга Степоренко. У Гунському управлінні соціального захисту дві черги. Частина людей прийшли подавати заяви на отримання субсидії, частина – дізнаватися, чи нараховано їм цьогоріч державну допомогу для оплати комунальних послуг. Такий розподіл було зроблено для зручності, розповідає начальник управління. Адже так економиться час та нерви і людей, і працівників. В одному із кабінетів надається виключно консультація з права отримання різних видів допомог. В другому кабінеті – приймальні громадян. Після отримання інформації, консультації, якщо вже є весь необхідний пакет документів, а там особливо для житлової субсидії не треба нічого, тільки заява та декларація, ці громадяни звертаються в сектор прийому громадян, де безпосередньо спеціалісти формують особову справу. Люди такий сервіс оцінили, адже тепер не доводиться довго чекати в загальній черзі, аби лише отримати відповідь на запит про нарахування субсидії. Коли в одну чергу, то це дуже велика черга, а так розподіл дуже допомагає. Ну, хорошо, тут швидше зайшов, отримали, пройшов. Окрім так званої живої черги, в Богунському управлінні соцзахисту також практикується попередній телефонний запис на прийом до спеціаліста. Людина може зателефонувати за телефоном гарячої лінії 42-50-25, записатися на відповідний час. Ми дійсно приймаємо людей без черги. Викликаємо. Спеціалісти управління також відзначають, що цього року звернення по субсидії стало значно якіснішими та швидшими. Ну, порівняно з минулим роком, звичайно, трошки менше навантаження, так як вже, мабуть, в минулому році значна кількість населення громадян звернулася до нас для оформлення житлової субсидії. Але зараз деякі моменти, нюанси виникають під час переоформлення, якщо змінюється склад сім'ї або якісь питання з доходами іншого зразка, то надходять ті самі громадяни, які були в минулому році. Ну і багато також звернень вперше. Очікуючи своєї черги, люди кажуть, що система субсидіювання значно полегшує фінансове навантаження на родинний бюджет. Втім, водночас потреба в такій допомозі змушує багатьох щоразу доводити державі свою бідність.
например, вот нашу семью, нас двое, нас устраивает. А может, у кого-то не получается. У нас две пенсии, больше никаких доходов, это практически хорошо. Ну, субсидии оформлять, я думаю, потребно. Но как оно, вот что мне не нравится, это что вот если не работаю, вот мне 55 лет, 56 год, я уже была бы на пенсии, так мне еще долго ждать. На работу не берут. А у них, кто не работает, идет зарплата 3 с лишним тысячи. Не знаю, будут у меня субсидии или нет, как у безработных. Перше. Ну, я думала, що я зможу, а зараз я вже мерзну. Станом на 1 жовтня на обліку в Бугунському управлінні перебуває понад 25 тисяч користувачів житловими субсидіями. З початком опалювального сезону кількість звернень за житловими субсидіями значно зросла. В управлінні прогнозують, що до кінця року за призначенням державної допомоги можуть звернутися від 7 до 10 тисяч громадян. Ольга Степуренко, Ігор Грач, новини Житомирщини. Виховання характеру у дітей – такою була тема міжнародного семінару-тренінгу. З вихователями дитячих садків Житомирщини своїм досвідом ділилися педагоги зі Сполучених Штатів Америки Лінда та Чарльз Ландрет. Як американський досвід поєднати з українськими реаліями? Про це Оксана Ковальчук. Діти не народжуються з певними цінностями. Їх потрібно навчати цьому так само, як і читати, рахувати, розуміти закони тих чи інших наук, переконана Лінда Ландрет. Ось чому вона розробила спеціальну навчальну програму «Як виховувати характер у дитини» і їздить по світу, аби ділитись з колегами своїм досвідом. Ми розпочинаємо виховання дітей ще до того, як вони починають ходити чи говорити. І тут значимим є приклад батьків або дорослих з оточення дитини вдома або у навчальному закладі. Велику роль відіграють не їх слова, а вчинки, які демонструють доброту, турботу, повагу. Батьки, звичайно, несуть першочергову відповідальність за формування характеру у дитини. Але коли малюки йдуть до навчального закладу, вчителі долучаються до цієї місії. Таким чином, педагоги, як і батьки, мають знати, як допомогти дитині розвинути характер. Подружжя Ландрет наголошує, що дорослі є взірцем для наслідування. Ось чому у повсякденному житті вони обов'язково мають керуватися тими цінностями, які хочуть розвивати у дітей. Рекомендації американських педагогів щодо розвитку чеснот не тільки допоможуть сформувати характер, а й сприятимуть розвитку гармонійних стосунків між батьками і дітьми. Лінда пропонує дуже цікаву методику спілкування з батьками, тобто як поступово привчати батьків, також показувати приклад своїм дітям. Вона пропонує для нас таку методику безпосереднього спілкування з батьками, такої тісної взаємодії, де ми поступово, де ми тактовно і чемно даємо батькам зрозуміти, над чим потрібно працювати зі своєю дитиною. Автор програми Лінда, вона сама з Америки, вона є людиною, яка пропрацювала все життя, виховувала дітей, є директором садочків по впровадженню технології Монтессорі. І вони з задоволенням приїхали до нас поділитися своїм досвідом. Лінді і Чарльзу Ландрет було легко і цікаво працювати на семінарі з освітянами Житомирщини, які готові впроваджувати новий досвід у своїх закладах. Гості з Америки подарували кожному з них навчальні посібники Лінди Ландрет, надруковані східноєвропейською місією. Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. І наостанок про те, як екологію поліпшують не теоріями, а справами. 230 кілограмів білого амура та карпа місцеві рибалки запустили у Житомирське водосховище. Усе для того, аби в екосистемі був баланс і риба продовжувала водитися у водоймі. Адже для кожного рибалки мрія – мати гарні улови. Хто і чому випускав рибу у водойму – про це Інна Літовченко. Річку Тетерів зариблювали любителі підводного полювання, які за власні кошти придбали 230 кілограмів риби. Контролювала зариблення спеціально створена комісія, до якої увійшли представники екологічної служби та громадськості. Така екологічна акція є вкрай важлива. Я прибув на місце, перевірив документи на зарибок, тобто, що це походження риби, чи це законне, чи незаконне, чи це браконьєрська риба, чи це крадена риба, дійсно виписана.
поставщиком, є відповідні документи на цю рибу. І також вона пройшла ветеринарне свідоцтво, освідчення. І є документи, ветеринарне свідоцтво, що просвідчить про те, що риба ця здорова. Кількість було 230 кілограм. От, в штуках, ну я не знаю, можна посчитати, в принципі, там навеска була 200-300 грам одної рибки. От, ну, скажем так, надеемся, что это не то, что не второй, не третий, ну и даже и не пятый, и не десятый раз. Самі ж рибалки кажуть, що цього недостатньо і планують проводити частіше зариблення річки. Та закликають усіх бажаючих любителів рибалок, аби кожен долучався до цієї справи. У нас буде хороший отдых, где отдыхать. Поэтому мы начали это дело. Поддерживайте нас, пожалуйста, и мы вас ждем в команде. Рибу випустили, все пройшло успішно. Навіть юні рибалки долучилися і випустили свою рибу. Я приїхав, щоб випустити рибу, яку я купив з папою на базарі. Це захотіло зробити сам. Все, покажи, яка у тебе риба тут. У мене один зеркальний карп і остальні карпи. Інна Літовченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. Далі у випуску новини спорту від Сергія Богінського. Традиційно щороку обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» проводить сільські спортивні ігри з пріоритетних видів спорту. Вони відбуваються в декілька етапів, і цього разу змагання шахів, шашок і настільного тенісу проводились на базі Новоград-Волинського економіко-гуманітарного технікуму. Древній Звягиль не випадково був обраний для проведення змагань. Новоград-Волинський район традиційно це один із самих районів сильних по розвитку фізичної культури і спорту. Так, з 2011 року ми займаємо перше місце по розвитку фізичної культури і спорту по рейтингу, який проводить обласне управління сім'ї, молоді та спорту. Культивуються види спорту різні. Ну, звичайно, найбільше це самі масові – волейбол, футбол. Дуже у нас популярний армспорт, гіровий спорт. Дійсно, Новоград-Волинський завжди був спортивним містом, і колосовці тут також на лідируючих позиціях. На сьогоднішній день районна організація «Колос» займає, посідає серед фізкультурно-спортивних клубів друге загальнокомандне місце. Ці всі види, які в нас вже пройшли, безпосередньо на другому місці. На першому – Пулинська районна організація, на другому – Новоград-Волинська і на третьому – Коростенська. За шахівницями, в баталіях з шашок, а також за тенісними столами змагались фіналісти районних змагань, як чоловіки, так і жінки. Підтвердили свій високий рівень майстри шахових комбінацій з Коростишева. Впевнену перемогу тут завоювала призерка міжнародних змагань Тетяна Дяченко. В шахі це для мене все моє життя, тому що в шахі я граю з дитинства, і працюю я тренером в спортивній школі, даю КФП. Тому все життя моє це проходить між шахами, все більш, немає нічого цікавішого, ніж шахи. Організатори спортивних ігор відзначили всіх переможців у кожному виді програми. Приємно те, що географія проведення змагань розширяється. В цьому році ми проводили змагання вже в Чудневі, в Люборі, Радомишлі, Новоград-Волинського зараз ми проводили, Ємільчино, тобто товариство «Колос» проводить змагання не тільки в місті Житомирі та Житомирському районі, а й по всій області. Сергій Богінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини. Такі події приніс цей день. З-поміж подій наступного дня завтра очікуємо, що Житомир відвідає президент України Петро Порошенко. Але детальніше про це все у наступних інформаційних випусках. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікуються складні погодні умови. Вітряно, хмарно, опади у вигляді дощу. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 27 та 28 жовтня. Вночі 2-4 градуси тепла, день від 4 до 6 вище нуля. 29 жовтня вночі 3-5 градусів тепла, в день від 6 до 8 градусів вище нуля.
атмосферний тиск 749 міліметрів і поступово зростатиме. Вологість повітря 80%. 28 жовтня очікується припинення опадів.